Всім привіт, з вами Суперстар, і сьогодні я покажу, як встановити карти на Minecraft. Спочатку пишемо скачати карти. Отже, заходимо на будь-який сайт, карти. Скачаю списите. Гарна карта. Доки вона скачується, заходимо сюди, виконати, і тут прописуємо, зараз покажу, відсоток, ПП, та і відсоток. Нажимаємо ОК. Заходимо в Minecraft папку, сервер. Це я видаляю, так. Не дивимося. О, і відкриваємо це не в папці, а просто нажимаємо на це. Бачите, War City. І це кидаємо. Це кидаємо в папку Service. Ну, отже, я вам показав, як встановити карти. З вами був Стар 2. Підписуйтесь, кладіть лайки. Па-па!